Вітаю, час новин. У студії працює Марія Котенко. Сьогодні говоритимемо про таке. Відсьогодні у Тернополі послабили карантинні обмеження. У 19 людей на Тернопільщині лабораторно підтвердили коронавірус за минулу добу. Сімнадцятирічній жительці Тернопільського району, яку підозрюють у вбивстві 24-річного студента-громадянина Конго, обрали міру запобіжного заходу. Відсьогодні у Тернополі послабили карантинні обмеження, дозволили роботу магазинів непродовольчих товарів, роботу салонів краси і перукарень, стоматологічних кабінетів, дитячих та спортивних майданчиків, закладів громадського харчування з послугою на видачу на літніх майданчиках, дозволили відновити роботу адвокатам, нотаріусам, закладам побутового обслуговування, зняли заборону з відвідування парків та скверів, пом'якшили карантин з умовою дотримання вимог соціального дистанціювання, маскового режиму та дезінфекції. Про перший день послабленого карантину в обласному центрі у сюжеті Анжели Шови. Це перукарня у середмісті Тернополя. Перукарка Надія Решетуха робить стрижку Галині Шумській з Тернопільського району. За два дні записалась на прийом по телефону і задоволена, що мене стрижуть. Перукарка Надія Решетуха розповіла про вимоги, яких тепер дотримується під час роботи. Дезінфікуючі засоби для рук, для інструменту, от все в нас є, як то кажуть, маски, рукавички, все, що нам потрібно, що які були умови, у нас все є. Відстань між майстрами у нас відповідна, 2 метри. На годину один клієнт, ну, ми стрижемо, після того дезінфікуємо інструмент, потім ще його в жарочий шкаф ставимо. На сьогодні записано десь чоловік 7-8. А це магазин непродовольчих товарів. А власниця Світлана Лемега каже, відкриється завтра. Сьогодні займається прибиранням. Миємо все з хлоруємо, витираємо пилюку і трошки відкрили двері, щоб тепліше було в магазині, бо дуже холодно у нас. Можна перебувати один чоловік на 10 метрів квадратних. Площа нашого магазину 50 метрів квадратних торгової, тобто в магазині, якщо буде 2 продавці, то може бути ще 3 покупці. Маємо одноразові рукавички для нас, для продавців і для покупців. Також маємо дезінфікуючі засоби, що кожен може собі збризнути на руки. Тернополянка Олена Коцур прийшла до кав'ярні на вулиці Валовій. Як замовити каву? Фільтр з собою. Дуже дякую. Рада, що я така вже можливість випити каву з собою, взяти і поспілкуватися. До того ми працювали просто як кава на доставку. Тобто людина до нас дзвонила, ми робили замовлення і виносили. Тобто відвідувачі ми сюди не запускали, бо заборонено. Сьогодні ми відкрилися, вже дозволяємо відвідувачам заходити, тобто кава з собою і, ну, тобто до певного обмеження. Можна ви тут випити каву чи ні? Тут всередині не можна, присідати також не можна, тобто кава як з собою. Від сьогодні в обласному центрі дозволили відвідувати парки, сквери, спортивні та дитячі майданчики. Це дитячий майданчик на набережній Тернопільського озера. Зараз тут порожньо, дітей немає. Анжела Шова, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль. Рішення про послаблення карантину прийняли 8 травня на засіданні Тернопільського міського штабу боротьби з коронавірусом, повідомила речниця Тернопільської міської ради Мар'яна Зварич. У 19 людей на Тернопільщині лабораторно підтвердили коронавірус за минулу добу. Про це розповів епідеміолог обласного лабораторного центру Володимир Паничев. За його словами, найбільше нових випадків зареєстрували в Кременецькому районі – 16 осіб. По одному новому випадку зареєстрували у Тернополі, Збаразькому та Теребовлянському районах. Загалом у нашій області зараз 1018 підтверджених випадків COVID-19, з них 952 дорослих і 66 дітей. Видужало
станом на ранок 337 чоловік, в тому числі 119 медичних працівників. Найбільша кількість хворих зареєстрована в Кременецькому районі – 321, в Монастирському – 186, в Шумському – 124. В Тернополі зареєстровано за період спостереження 93 випадки. В порівнянні з середньообласним та тими районами, які я назвав, захворюваність в місті Тернополі приблизно на третину нижче від середньообласного і в декілька разів нижче, ніж в Кременецькому, Монастирському та Шумському районах. За словами Володимира Паничева, від початку епідемії на Тернопільщині від COVID-19 померли 18 людей. Також завчора лабораторний центр методом полімеразно-ланцюгової реакції дослідив аналізи 247 людей. Загалом від початку епідемії в лабораторії дослідили 7443 таких аналізи. Наразі під підозрою залишається ще 55 випадків. 17-річній жительці Тернопільського району, яку підозрюють у вбивстві 24-річного студента-громадянина Конго, обрали міру запобіжного заходу. Це тримання під вартою. Про це Суспільному розповіла суддя-спікер Тернопільського міськрайонного суду Анна Мостецька. За її словами, за дівчину можуть внести заставу у розмірі 315 тисяч гривень протягом 5 днів. Також протягом цих днів може бути подана апеляція до Тернопільського апеляційного суду. Нагадаю, вбили студента 9 травня близько 4 ранку у Тернополі. Поліцейські опитали сусідів, можливих очевидців та свідків, а також вилучили відео з камер спостереження. Таким чином вони встановили особу, підозрюваної у скоєному злочині. Про це повідомив заступник начальника головного управління Нацполіції в області Володимир Галевич. Дівчину поліцейські затримали відповідно до статті 208 Кримінального процесуального кодексу України за місцем проживання, куди вона втекла на таксі після вчинення вбивства. За цим фактом розпочали кримінальне провадження за частиною першою статті 115 Кримінального кодексу України «Умисне вбивство». Вона передбачає позбавлення волі від 7 до 15 років, каже Володимир Галевич. 18 донорів здали кров в Тернопільському центрі служби крові за останні 2 робочі дні. Це вдвічі менше, ніж у такі ж дні до карантину, розповіла Суспільному завідувачка відділу заготівлі крові і компонентів Віра Монастирська. Жінка каже, загалом під час карантину в Тернополі зменшилася кількість донорів на третину. Для порівняння, до карантину в обласному центрі служби крові за місяць були в середньому 800-900 донорів. Зараз 250-300, каже Віра Монастирська. За її словами, на сьогодні область компонентами крові забезпечена на місяць, але її потрібно заготовляти щоденно. Як це відбувається, бачили наші кореспонденти. Це відділ заготівлі крові і компонентів. Тут донори здають кров. Тут її перевіряють, розділяють на еритроцити та плазму. Іванна Присяжнюк стала донором вперше. Я допомагаю своїй знайомій, в неї хрещенник хворий раком крові. Я вирішила допомогти, здати йому кров. Зроблю, чесно, був мандраж, аж проснулася пів шостої. Але ні, не страшно, відчуваю себе комфортно і знаю, що це для доброї справи, то дуже добре. Про те, що потрібні донори, студентка Олеся Липак побачила у соцмережах. Вирішила нарешті наважитися і здати. Бо ще раніше хотіла, зареєструвалася на донору, я і так думала про це, а тепер вирішила здати. Так, якщо буде все добре, добре себе почуватиму, то планую надалі бути донором. Завідувачка відділу заготівлі крові і компонентів Віра Монастирська розповідає, наскільки зменшилась кількість заготовленої крові за останні 3 місяці. Взяти до порівняння кількість переробленої крові, то за лютий в нас було 303 літри. За березень 193 літри і за квітень 137 літрів. Тобто зменшується, йде динаміка до зменшення. Це відділ експедиції. Тут у спеціальній камері зберігаються 55 літрів еритроцитної маси. Це обстежена кров, яку відправлять у лікувальні заклади, каже медсестра Світлана Найда. 42 дня зберігається еритромаса. Ми маємо найстарішу від 30 березня і по вчорашній день. Звідси проводиться видача обстеженої крові по всіх лікарнях області, які роблять замовлення, ми видаємо. Виконувач обов'язків генерального директора Тернопільського центру служби крові Петро Лученко каже, що кров можна
можна здавати з 9:30 до 13 години людям від 18 до 60 років. З початку карантину кількість людей, які добровільно виявили бажання здати кров, зменшилась приблизно 2,5-3 рази. І люди настрашені, бояться, думають, що можна когось заразити або самому заразитися. У нас заразитися практично неможливо. Ви це бачите, у нас все одноразове, міряється температура, лікарі оглядають, кому можна, кому не можна. За словами Петра Лучанки, усім відвідувачам центру крові перевіряють температуру та міряють тиск. Марія Котенко, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль. Такими були новини.